Кусають лікті, бо хочуть повернути Куп'янськ. Ворог активізувався на цьому напрямку. Та, на щастя, єдине, що вдається росіянам на цьому флангу – це тільки нести втрати. Не полишають окупанти в спокою і Авдіївку. На жаль, є загроза початку міських боїв. Як пройшов черговий день оборони на лінії фронту, розповім я, Софія Кожевник, у цьому випуску на каналі «Сейчас». Не перемикайтеся і залишайтеся з нами. 26 листопада, 641-й день повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Протягом останньої доби на фронті відбулося 58 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 109 авіаційних ударів. Здійснив 59 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військових та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Як Париж побачили востаннє українську землю та вмерли 1070 загарбників. Також було знищено 11 ворожих танків, 16 БМП, 23 артилерійські системи, також ЗСУ мінуснули 2 РСЗВ та 1 ППО. А ще, як злетіли, так і впали 93 російських БПЛА. Збройні сили РФ пішли на штурм на Куп'янському напрямку, а саме біля Синьківки та Іванівки Харківської області. Там сили оборони відбили 4 атаки. Як повідомляє представник сухопутних військ Володимир Фітьо, зараз російські війська намагаються наступати у напрямку села Синьківка, за кілька кілометрів від річки Оскол. Цитую. У разі успіху ворога на цьому напрямі це дозволить розвинути атакуючі дії безпосередньо на сам Куп'янськ і вийти на берег річки Оскол, додав Фітьо. На Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити місто. Безуспішними були наступальні дії армії РФ в районах Степового, Авдіївки, Первомайського та південніше Новокалинового Донецької області. Тут українські захисники відбили 23 атаки. Крім того, нашим силам оборони на цьому напрямку вдалося знайти та ліквідувати гарно замаскований склад боєприпасів. Це варто побачити на власні очі. Аналітики з порталу Deep State кажуть, що окупанти продовжують тиснути на промзону міста із застосуванням танків та піхоти. Їх панцири розбирають залишки будівель у західній частині району. Та зазначають, що втрата Заводського району – це лише питання часу. Але попри це, наші сили вгризлися в цю територію. Більшість враженої техніки ворога – це артилерія та бойові дрони. Сили оборони роблять усе можливе, але у загарбників п'ятикратна перевага в живій силі та значна перевага в техніці. Разом з тим, речник Таврійського групування військ України полковник Олександр Штупун заявив, що російські війська знизили інтенсивність авіаударів і зменшили кількість бронетехніки, що діє на Авдіївському напрямку. Але російські війська все ще ведуть піхотні атаки. Проте це не означає, що їх активність спадає. Голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко зазначив, що окупанти також намагаються підтягнути техніку, яку вони втратили, але рухатися перешкоджають погодні умови в степах. Цитую. Наші бійці перебувають в активній обороні. З урахуванням того, що Авдіївка під обороною з 2014 року, то там дуже добре обладнані фортифікаційні споруди. Це дає нам можливість дуже довго утримувати території, зазначив Тимочко. Чи варто відійти з Авдіївки заради збереження сил? Пишіть свої думки у коментарях. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Про всі деталі перебігу подій на цьому напрямку за сьогодні дивіться в наступному аналітичному матеріалі від мого колеги Тараса Федірка. Не перемикайтеся і продовжуйте перегляд. Далі найцікавіше. На Авдіївському напрямку російські війська продовжують докладати максимальних зусиль для того, аби оточити місто. Відтак, впродовж доби наші захисники відбили 30 ворожих атак в районі Новокалинового, Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського.
На думку аналітиків Інституту вивчення війни, у третій хвилі наступу окупанти збільшили кількість атак на 30%. За їхніми даними, росіяни продовжували наступати на північному і південному флангах Авдіївки і нібито просунулись у промзоні. Водночас у Генштабі ЗСУ наголошували, що всі втрати позицій як з боку України, так і з боку окупантів є тимчасовими. Сталих успіхів немає. Аналітики припускають, що росіяни провели кінець жовтня і весь листопад, готуючись до хвилі наземних штурмів піхоти з високим рівнем виснаження, щоб компенсувати свої втрати у важкій техніці. Вони зазначають, що великі наземні штурми піхоти, ймовірно, становитимуть значну загрозу для українських військ, що обороняються на Авдіївському напрямку, але не призведуть до швидкого просування росіян у цьому районі. За словами начальника тамтешньої міської військової адміністрації Віталія Барабаша, протягом останніх днів загарбники активно штурмують місто з боку тимчасово окупованого Донецька. Протягом доби росіяни в середньому намагаються атакувати позиції ЗСУ біля Авдіївки кілька сотень разів. У самому місті фіксують по 30-40 масованих обстрілів. Барабаш наголошує, що окупантам не вдається захопити місто, а тому вони намагаються зруйнувати його до фундаменту. Це стандартна логіка і стратегія так званого «руського міра». Іншого, в принципі, бути не може. Далі ми поговоримо про, знову ж таки, втрати російських окупантів, але вже на Авдіївському напрямку. Зокрема, в районі Красногорівки бійці підрозділу «Мутант» Центру спеціальних операцій АСБУ знищили російську піхоту під час наступу на місто. Про це військові написали у своєму телеграм-каналі. На опублікованих кадрах можна побачити, як БПЛА коригує роботу нашого FPV-дрона, підказуючи, де розташований ворог. Як результат, було знищено декілька російських загарбників, а ще стільки ж отримали серйозні поранення і таким чином стали 300-ми. Військові 47-ї окремої механізованої бригади показали, як російські окупанти кидають своїх так званих побратимів на полі бою. На кадрах можна побачити, як по загарбнику пролітає FPV-дрон. Втім, його колега не спішить йому допомагати, а просто накриває його куртку і залишає на полі бою. Вони, ймовірно, розуміють, що евакуйовувати поранених та загиблих немає сенсу, бо прилітає миттєва кара від бійців 47-ї окремої механізованої бригади. Зокрема, можна побачити, як російський загарбник навіть не намагався надати хоча б хоч якусь допомогу своєму побратиму, а просто одразу ж починає тікати, накривши його всього-навсього курткою. І от загалом, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 502 російських загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу також було знищено 24 одиниці військової техніки, зокрема один танк, 4 бойові броньовані машини, 4 артсистеми, 12 безпілотних літальних апаратів та 3 автомобілі. Я додам, що російські окупанти на Авдіївському напрямку переслідують кілька цілей. Одна з них – вийти на адміністративні кордони Донецької області. Йдеться про контрольовані Збройними силами України території. Нагадаю, що 30 вересня 2022 року Путін підписав указ про включення так званої ДНР до складу Російської Федерації у рамках адміністративних кордонів Донецької області. Відповідно, коли ми зараз говоримо про те, що більше 50% території Донецької області контролюється ЗСУ, то це особиста поразка російського диктатора, і політична, і військова. Окрім цього, Авдіївка – це частина Донецько-Макіївської агломерації, і позиції навколо неї дозволяють контролювати північні околиці Донецька, Ясинуватої, Горлівки, а також швидкісну трасу М-04. Особливість населеного пункту полягає в тому, що він розташований від центру Донецька у більше ніж 15 кілометрах. Контроль над Авдіївкою дозволяє ЗСУ фактично нависати над містом, в якому тимчасово засів противник. Крім того, перебуваючи в Авдіївці, ЗСУ може тримати під вогневим контролем пункти постійної дислокації, склади СБК і всю військову інфраструктуру окупантів. Через це росіяни намагаються відсунути ЗСУ від Донецька на відстані як мінімум до 30 кілометрів. Фактично під питанням стає сам факт існування так званої ДНР, тому росіяни намагаються бити з боку Красногорівки і Водяного. Тут є коридор, який дозволяє ЗСУ здійснювати безпечну передислокацію, підвозити БК та евакуйовувати поранених. Окупанти намагаються заблокувати цей коридор і оточити наших військових. Головні зусилля російських військ наразі спрямовані на взяття Авдіївки в оточення. Для цього намагаються окупанти захопити кілька сіл, розташованих на флангах, у тому числі Степовер та Бердичі. Стосовно заяв українських експертів, що нібито Путін поставив дедлайн до 31 грудня захопити Авдіївку, варто підкреслити, що ворогу це навряд чи вдасться, адже це місто – суцільна промзона. Самі росіяни змушені визнати, що позиції буквально закатані в бетон. Окрім того, тут розташований Авдіївський коксохім. Це підприємство було побудоване за часів СРСР. Отже,
майже відповідає нормам періоду холодної війни. Його бомбосховища, підземні комунікації здатні витримати прямий ядерний удар. Тому результати бойової активності російських окупантів для особового складу українських захисників не мають тих наслідків, яких би хотіли загарбники. Крім того, оборонний вузол Авдіївки створювався від 2014 року, на відміну від Маріуполя і Бахмута. Тобто тут варто підтвердити інформацію росіян про те, що Авдіївка фактично закатана в бетон. Тобто тут підготовлені оборонні позиції. Тому й не можуть окупанти взяти цей надважливий для них район протягом останніх 9 років.